Доброго ранку! На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка нетверезих за кермом поліцейські не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульні зафіксували одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські за ніч помітили і зафіксували 37. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 37 викликів. За словами прес-секретаря, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в недозволених громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзо, народилося 5 дітей – 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 500 грамів. 4 тисячі боєприпасів знешкодила група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області у селищі міського типу Дружба Ічнянського району Чернігівської області. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк. Рятувальники були залучені через вибухи, які сталися 9 жовтня 2018 року на арсеналі Міністерства оборони у селищі Дружба Ічнянського району. Міністерство екології та природних ресурсів України оголосило набір спеціалістів до команди підтримки реформ. Про це розповідає голова громадської організації «Українське товариство охорони природи Хмельницької області» Сергій Резніков. За його словами, міністерство відкрило 4 посади. Серед них – старший експерт з нової кліматичної політики, юрист для реформи управління відходами, аналітик та експерт з оцінки впливу на довкілля. Таку групу вони називають компанію підтримки реформ. Тобто, знову ж таки, мова йде про реформування Міністерства екології і тих галузів, і в тому числі і серед тих галузів, там клімат і так далі, так далі. І серед тих галузів є галузь управління відходами. Тобто вся ціла механіка, ціла має бути управління відходами зверху донизу. От має піддатися реформ, щоб воно проходило ефективно. І для цього сьогодні закликають, щоб Міністерство екології рік цілий буде тримати на ставці, причому не за свої кошти, а за кошти Європейського Союзу і цілої низки держав. Щоби стати учасником конкурсу, потрібно заповнити аплікаційну форму, мати одну професійну рекомендацію та знати англійську. Кінцевий термін подання анкет – 7 лютого 2019 року. З окуточок на вулиці Західного Окружній у Хмельницькому може переїхати, каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він організовує, раді, за його словами, кажуть, для переїзду з окуточку вільної ділянки немає. Я буду йти до міського голови, так само в поліцію і в прокуратуру, питати, на яких основаннях це є. І в відео, де докази, що дійсно службовці робили такі, скажімо, речі. За словами Сергія Пальохіна, для переїзду на нову територію є півроку. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться переспати. Наш випуск ми на цьому завершуємо. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося в наступних інформаційних випусках.